Міністр закордонних справ Литви закликав країни ЄС вислати російських послів. Треба приуміншати опасність. Пише видання Delphi. Немає сенсу мати російського посла у будь-якій європейській столиці. У більшості випадків це вже не дипломатичний інститут, а інститут пропаганди, який покриває військові злочини і загалом просуває програму геноциду, заявив Габріелюс Ландсбергіс. Питання розпаду імперії, розпаду Російської Федерації, воно дійсно зараз більш актуальним стало, ну, принаймні, ніж торік, як мені здається. І я бачу, що відбувся 5-й форум вільних народів пост-Росії. Він відбувся в кінці січня, що прикметно, попередні форуми, вони були в Варшаві, були в Чехії, здається, а ось цей відбувся саме в Брюсселі. Це фактично столиця Європейського Союзу, це будівля Європарламенту. Чи свідчить це, пане Олеже, про те, що ну, ось ця, отакі ось форуми, так, і питання розпаду імперії, воно набуває зараз вже якогось іншого забарвлення? Що скажете? Воно зараз набуває більшої ваги, бо я нагадаю, що ми почали цим питанням займатися ще весною, і тоді в березні казали, що ця війна повинна завершитися безумовно лише не тільки поразкою Росії, але й розпадом. Інших варіантів перемоги до України взагалі немає. Багато хто до цього не вірив, багато хто вважав, що це неможливо, але за цей час, от саме там з першого форуму в Варшаві, ми те, що ми бачимо в Європарламенті, починають багато долучатися до цього процесу і євродепутатів, багато представників think-tanків у Лондоні, у Вашингтоні. І ця ідея стосовно, не ідея, а цей сценарій, стосовно того, що війна в Україні завершиться за незалежність України, завершиться розпадом імперії і потрібно про це думати вже зараз, вона набуває все більше прихильників, і вона фактично стає сценарієм номер один. Тобто більшість вже вважає, що немає іншого сценарію, крім того, розпадеться, і нам потрібно зараз думати не про те, як її довести до розпаду, а про те, як нам працювати з тими державами, які будуть створені на уламках цієї імперії, як вибудовувати стосунки з Кубанню, з Ічкерією, з Татарстаном, Санкт-Петербургом та іншим. Більше того, на доведення цього факту в Брюсселі, в стінах Європарламенту, представниками народів там Кубані, здається, Уралу, Сибіру, Калінінграду, Санкт-Петербургу, було проголошено про те, що найближчим часом відбудеться онлайн-референдум про незалежність цих регіонів від Російської імперії. За умовними тезами «Геть від Москви». А як ви вважаєте, з якого регіону може розпочатися розпад Російської імперії? От я різні думки читала, але в основному люди сходяться на тому, що цією місциною може стати, приміром, Чечня. Як ви вважаєте? Ну, якщо ми згадаємо на історію нашу, то початок розпаду Радянської імперії – це була країни Балтії та Азербайджан з Арменією, але головним каменем, головним ударом це була Україна. За таким самим сценарієм буде відбуватися і розпад цієї російської імперії. Вона зараз знаходиться в стані полурозпаду, і цей процес 91-го року відбувається. І можна сказати, що новітніми країнами Балтії, де почнеться перший поштовх, це буде, звісно, країни Північного Кавказу, це Татарстан. Це Башкортостан, в яких присутні національні ідеї і національне прагнення до незалежності, що б там не казали. І останні події, те, що відбувалося в Казані, доводять це. І це питання Ічкерії. Але головним ударом, таким собі новітньою Україною, це буде в першу чергу Санкт-Петербург і Урал, де знаходиться серце цієї Російської імперії, без яких ця Російська імперія взагалі не може існувати. Більше того, те, що ми розмовляємо там представниками Пітера та Уралу, у них є такі прагнення, хоч і вони не публічні, але вони розуміють, що вони не хочуть бути під гнітом Москви, вони розуміють, що вони можуть як незалежні держави відбутися, і деякі з них можуть стати країнами на кшталт Нової Перської затоки. Той же Санкт-Петербург розуміє абсолютно, що він є воротами до великого євразійського континенту і може бути таким собі північним Сінгапуром. І, до речі, зараз вони думають про те, що чому у них, при тому, що вони мають ВВП набагато більше, ніж країни Балтії,
Але до цього часу вони з точки зору свого достатку, з точки зору своїх доходів на одну людину, не те, що не наздоганяють країни Балтії, а там плентуються у хвості. І відповідно, вони розуміють, чому це відбувається, бо Москва забирає всі у них доходи, і вони їх це взагалі не влаштовують. І така сама історія з Уралом, бо маючи таку сировинну базу, жити, я вибачаюся, в бараках і не мати навіть постачання газу до будь-якої будівлі, ну це неможливо, і вони вважають, що їх Москва продає, і Москва їх пригнічує, і відповідно вони мають право на свою незалежність. Пане Олеже, а яка кількість, як от ви вважаєте, можливо, в відсотковому відношенні тих людей, які ось дійсно бачать, що щось не так, що в Москві все концентрується, що, власне, вони так живуть собі, так як колонія якась, якийсь придаток. Яка кількість, який відсоток росіян от мислять так, як ви говорите? Це велика кількість чи ні? Дивіться, там є два фактори. По-перше, якщо ми візьмемо місця мільйонники, наприклад, Екатеринбург або Новосибирськ, те, що ми публічно не бачимо, там існує, коли з ними розмовляєш, є велика проблема у них етнічного шовінізму, сепаратизму, етнічного протистояння. Там до цього часу в містах мільйонниках є оця от російський шовініст, пригнічення там вірмен, пригнічення місцевого корінного населення. І там ця проблема, вона існує, і достатньо запалити сернячок, щоб воно все зірвалося. Це перша частина. А по-друге, практично по всій Росії, без винятку взагалі, існує ненависть до Москви. І це стосується навіть не етнічної приналежності, це стосується навіть так званих руських або тих, хто... Ті, хто себе причисляє до такого етнічного складу, хоча такого немає, етнічної нації. І ті ж сибіряки або уральці, вони так само ненавидять Москву. Нам потрібно лише, ну з точки зору України, нам потрібно оцю ненависть, оцю агресію, те, що присутнє зараз, я вибачаюсь, те, що присутнє зараз в їх суспільстві, направити саме за цим шляхом, за цим руслом. І там підтримка буде, ну, колосальна. Там не те, що 50%, там буде набагато більше. Пане Олеже, я ще хочу почути вашу думку з приводу позиції Сполучених Штатів. З того, що ми розуміємо зараз, і з того, що пояснюють нам експерти, Сполучені Штати, приміром, зараз не готові до розпаду Російської Федерації, та вони і до Союзу, мабуть, були не готові до розпаду. Чому? Пояснення просте, бо зараз все концентрується в руках у Путіна, так, у однієї людини, тут все ясно і зрозуміло. Якщо держава, імперія, Російська Федерація розпадається, це ядерна держава, не зрозуміло, в кого ця ядерна зброя опиниться. Такі побоювання зараз у Сполучених Штатів, і що треба зробити Європі, можливо, Україні, для того, щоб переконати Сполучені Штати в інакшому? А в тому ж питання, що ми пояснюємо нашим західним партнерам і вже починаємо переконувати про те, що вирішення питання і проблеми ядерної зброї на російському просторі можливо лише єдине. Це розпад Російської імперії. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.